воскрес! Христос воскрес воістину! Свершилось! Він є Альфа і Омега, Він початок і кінець. Цар царів, Божий Син, воскрес і знов прийде. Месія, Єгова, вічний мир у князь. Він прийшов в цей світ з небес, наш Господь, як і гряде. Ісус Христос живий. І ми сьогодні проповідуємо не мертву релігію. Ми не говоримо, що колись щось було. Він той самий сьогодні. Він сьогодні сильний спасати. Він сьогодні сильний ісцеляти. Він сьогодні сильний долю твою поміняти. Він Бог, який має владу на небі землі. Ти довір свою долю Христові, бо за тебе Він з мертвих воскрес. Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мав ти з Богом розлуки, чекає тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася Його промлевина, твоє серце омиє вона. Ми помолимося, ми попросимо Божого благословіння на кожного із нас, на наші сім'ї, на наш край, на наші поля, які так чекають дощу. Попросимо Божої милості, щоб Бог зупинив і ці хвороби, які розповсюджуються. В Бога є благословіння. Він воскрес, тобі зранений, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, чекаю тебе небеса, ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася Його кров, небина твоє серце омиє.